Тільки-но замовила вікна, а фахівець провів заміри. Жителька Кушугумської громади, що у Запорізькому районі області, Наталія Облищенко розповідає, отримала відшкодування за програмою «Е-відновлення» за пошкоджене майно. Держава виплатила їй 16 тисяч 256 гривень. Ми через дію оформили пошкодження до будинку, потім до нас прийшла комісія, ми додали справки, довідки. Я вже не пам'ятаю, які довідки вони. По-моєму, про несудимість була довідка, потім на право власності будинку і все. І гроші прийшли швидко, мабуть, через 3 тижні. Наталія Облищенко розповідає, на ці кошти планують відновити і дах будинку. Втім, знайти підрядників, які працюють за картою «Е-відновлення», складно, каже жінка. Тому що тільки у Дніпрі і у Харкові це є, а в Запоріжжі оце тільки знайшли. Це може скільки? 7 липня ми почали шукати, а сьогодні вже 20 днів ми шукали, хто нам зробить вікна. Будинок Наталії пошкодило від обстрілу в ніч на 25 червня. Пазирьок, дах побитий був, злетіли доски там з даху, конюк кудись дівся, летів. Ну таке. Там літня кухня, всі постройки теж постраждали, ще більше постраждали, там вікна теж повилітали. Отримав кошти через Е-відновлення і житель сусідньої Малокатеринівки Сергій Сапко. Каже, заявку подав у червні через дію. 23,5 тисячі гривень йому нарахували за кілька тижнів. На ці кошти вже купив кровельний матеріал, аби відновити дах будинку. Розповідає, виникали складнощі з оплатою через Е-відновлення. Я півдня бігав, якщо по-чесному, я вже не вірив, що я одержу його. Півдня я бігав по всіх касах, і як оказалося, тільки один касовий апарат від Приватбанку може цю послугу робити. Зробили. Обійшли всі касові апарати, мабуть, всі каси, таки знайшли. Сергій Сапко каже, його будинок пошкодило від ворожого обстрілу з 10 на 11 травня. Розповідає, коли почув вибухи, відразу побіг із дружиною до підвалу. Я вискочив за лавочкою, і в цей час я попав під обстріл в повному смислі цього слова. Значить, у мене на очах десь штук 5-6 з усіх сторон. Значить, одна ракета впала. Отут Рівчаку на метрів 80-100 дета, друга впала метрів 100 дета, хати нема на углу, якщо замітили, це в мене на очах. Везде ота спалахи, штук 5-6 ота залп, я тут лавочку бросив, звісно. Від обстрілів був майже повністю зруйнований сарай, в гаражі винесло двері, а у будинку вибуло вікна, розповідає Сергій Сапко. Однак каже, це вже встигли відновити власним коштом. Вікно ми зробили за свої гроші. Одне, друге, двері, сарай, все ми зробили, гараж зробили за свої гроші. Тут вже рішили, криша, де посічена, за ці гроші ми її на кришу, де посічена. Голова Кушугумської територіальної громади Володимир Сусиновський каже, виплати в рамках програми «Е-відновлення» отримали вже близько 100 жителів на суму понад 1 мільйон гривень. Коли в Малокатеринівку і в Кушугум були останні прильоти, почали активно ми зв'язуватися з державними там організаціями, які надають, працюють з цими Е-відновлення через своїх партнерів міжнародних. І яка інформація? Тобто ми по актам, у нас було там 147 домів по Малокатеринівці, в Кушугумі порядка там 40. Ми дали цю інформацію і акти. І моментально пішло відреагування. Єлизавета Баздарєва, Владислав Каїщук, Суспільне новини, Запоріжжя.